кішечку підкинула на вулиці Грушевського. 54. І небайдужі коломінчани підкормлюють. Зараз вона мене просить, думаю, з іншої скупки. Плаче, така ухожена, гарна. Підкинула тебе кіцька, да? Підкинула. Дівчата підкормлюють. Зараз волонтерам скажемо. Ще одну кішечку підкинули на подвір'я. На. Кіця, підкинула тебе тут? Підкинула, на. На, на, кіцька. Підкинула безпритульна. На, я тобі дам їсти. На, на. На корм. Кись-кись-кись-кись-кись-кись-кись-кись, на. Кись-кись-кись. Ця кішечка теж кілька місяців тут біля будинку вулиці Грушевського. Я їй корм дала, відійду, вона боїться. Вдруг вона не йде. Так. Видно, що голодна. Зараз буде їсти. О. Їж, їж, маленький. Хто ж тебе підкинув таку красиву? Чорний окрас, а під шийкою така біла плямочка в формі серденька. Цю кішечку десь кілька тижнів тому викинула по вулиці Грушевського. Вона живе в тих квіточках. Чорнобривці, небайдужі коломийчани купляють їжу в ветеринарному кіоску. Ухожена, дивиться, любить ласку, підходить, бачите, дається, щоб ми її погладити, таку кіцьку. Ну, в мене ж вдома є кіцька. Кіць. Привет, собачка. Привет. Вони так гарно вас охороняють. Ви кормите їх, так? Ви їх кормите, напевне, так? Як тебе звати? Як? Як? Хай! Хороша, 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 хороша собачка. Хороша. Ну що, купила косточку. Смачна. Смачна косточка, смачна. Смачна косточка? Смачна. Так, де ще дві? По чуть-чуть, по чуть-чуть. Що таке? Що таке? По чуть-чуть бери. Не дивися. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, дам косточку. На. Косточку дати? Так, давай я тобі дам косточку. Чого не хочеш? Чого не хочеш? На. На косточку. На. Там вже наступні. На косточку. Ну чого ти не хочеш брати косточку? Бери. На.
на тобі косточку. Молодець, косточку маєш. Ти будеш їсти косточку, ні? На косточку. Будеш їсти, ні? На, косточку бери. Молодець, косточку взяла. Я вже не маю, що їсти.